Хочеш пізнати свою країну – подорожуй. Хочеш пізнати інше місто – знайомся з його жителями. Ідея проекту «Твоя країна» цікава та проста – дати змогу кожному дізнатись більше про Україну. Аби стати учасником візиту до одного із міст, достатньо лише знайти групу в соцмережі, заповнити заявку на участь та чекати, що оберуть саме тебе. Цінності, які ми несемо цим проектом, тобто це довіра, це формування певної всеукраїнської ідентичності, та? Тому що у нас є багато людей, які є патріотами там свого міста або свого регіону, але дуже небагато людей, які розуміють всю країну, та, в усьому її різноманітті. Це Євген, ініціатор проекту, каже, багато подорожував Україною та усвідомив, що чимало непорозумінь між людьми із різних регіонів виникає саме через брак спілкування. Люди просто мають мало зв'язків, мало розуміють, як відбувається життя в тих чи інших регіонах. І, відповідно, це дозволяє політикам застосовувати вічний принцип «розділяй та владарюй». З'явилася ідея, вона проста, вона часто вже реалізовувалася в тому, щоб зробити певний рух, щоб якомога більше українців побачили якомога більше України. Формат проекту «Твоя країна» – це 3 або 4-денні візити із дуже насиченою програмою. До слова, такі подорожі усім по кишені, бо учасники витрачають кошти лише на дорогу. Проживання, частково харчування та екскурсії гостям забезпечують організатори. Перше завдання – це набрати учасників, щоб учасники приїхали. Друге завдання – це розробити 3-денну або 4-денну програму. І останнє – це знайти для них поселення. По умовах поселення безкоштовне. Зазвичай по практиці найбільший проблем виникає з поселенням, через те, що не всі готові безкоштовно брати до себе людей на поселення там, на декілька днів. А ось координатор першої школи організаторів «Твоя країна» Владислав запевняє, у Хмельницькому якихось проблем із тим, де розмістити гостей, з інших регіонів жодного разу не виникало. Зазвичай, якщо до нас на проект приїжджає 20 людей, ми маємо 35 місць на поселення. Ну, якось так. Я думаю, це показник. Та додає, ідея провести школу організаторів саме в нашому обласному центрі виникла не випадково. Позаяк хмельницькі учасники проекту, як ніхто, знають, як організувати цікаву програму в зовсім не туристичному місті. В першу чергу ми беремо людьми. Хмельницький – це місто без якоїсь там певної архітектури, але в нас гарні відкриті люди. Ті люди, учасники, які приїжджали до нас в місто, вони навіть зазначали, що в нас і кондуктори в тролейбусах, вони також дуже приємні і з ними можна поспілкуватися. Ми беремо гарною програмою. Ми готуємося до проекту за 4-6 тижнів, проробляємо кожен із пунктів, прописуємо різні ризики для того, щоб не було певних форс-мажорів. Це Христина, мандрівниця та організаторка візитів у Львові. Дівчина каже, захопливою може бути подорож не лише до великого туристичного центру. Позаяк в кожному, навіть маленькому містечку, можна знайти щось особливе. Я робила проект «Твоя країна» у маленькому містечку Бурштин. В Івано-Франківській області, і мер міста в шоці був, каже, так, який проект, яка твоя країна, тут нема що показувати, але люди були дуже раді, бо там найбільша в Україні гідроелектростанція, там церква, в якій народилась Роксолана, наприклад, була хрещена. Країна наша дуже багата, і цей проект дає можливість тобі її відкрити. І гості, і організатори проекту переконують, такі візити неабияк цікаві і для місцевих жителів, бо це унікальна нагода відкрити своє рідне місто по-новому. Дійсно, люди можуть показати своє місто, як вони його бачать. Це не турагентство, не екскурсія. Це перш за все знайомі по всій країні. Це перш за все боротьба зі стереотипами. Ти відчуваєш атмосферу, ти відчуваєш, чим люди живуть. За 2 роки існування твоєї країни активістам вдалося провести понад 100 візитів до різних міст та дати змогу понад 1000 молодих людей мандрувати Україною. Тож в планах організаторів зробити проект міжнародним. Надія Куриляк, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.